настав час крутезної музики в нашому ефірі. До нас сьогодні завітала дуже цікава співачка, яка на сцені всього кілька років, проте вже встигла завоювати тисячі сердець. Софія Катрін – виконавиця та авторка пісень. Її пісні чіпляють, бо співає вона від самого серця. Дівчина дійсно віддана своїй справі і любить те, чим займається. Софія пережила аб'юз, тиранію, і зараз вона хоче допомагати іншим людям, які потрапили в таку ж складну ситуацію. Тож долучайтеся до нашого ефіру прямо зараз, і ми зустрічаємо у студії нашу гостю, неймовірну Софію. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго утра! Слухайте, насправді це так дивно бачити те, що людина, яка пережила ось такі складнощі у своєму житті, зараз сяє, наче сонечко, і я бачу по ваших очах, що ви щаслива. Ось розкажіть нам, поділіться своїм досвідом з нашими глядачами, як творчість вам допомогла піти далі? Да, дійсно, іменно творчество мені і допомогло йти далі. Я просто стала заниматься любимым делом, не бояться этого, да, не ограничиваться. И в творчестве я делюсь своим опытом. И моя идея такова, что я хочу помогать как раз-то людям проходить трудности посредством своих песен. И не только. И сейчас мы вот планируем в Одессе одно мероприятие. Расскажите. «Круг доверия» называется, да, будет 13 числа. Значит, можно посмотреть информацию подробнее в моем инстаграм Софи Катрин. Вот. И это будет мероприятие, где будет и творчество, и психология, то есть и польза, и наслаждение, вдохновение. Вы будете разговаривать с женками за аудиторию своей? Да. Да, будет приглашен специальный психолог, и она будет разговаривать и давать даже какие-то советы, мы будем делиться. Это будет такое, сейчас очень модные эти женские круги, а это будет такой круг доверия. Вот. А кому бы вы порадовали прийти и обовязково взять участие в таком заходе? Кому? Тем, кто скучает, тем, кто, возможно, в депрессии, и тем, кто просто даже хочет новых друзей, насладиться каким-то творчеством, песнями нового поколения. Вот я их так называю. Вы неимоверно действительно сяете, правильно Игорь помітив. И хочется саме від вас зараз почути, может, якесь звернення до жінок, потому что, да, так, дійсно, декого спіткає аб'юз. Дехто просто не вірить в себе и зашторюється ось так від світу, просто тому що боїться зробити крок на зустріч своєї мрії. Що ви можете їм сказати таким жінкам? Я могу сказать, дорогие девчоночки, женщины, любите себя. Это не означает, что быть гордыней, да, в гордыне или там вот это вот все себя обцеловывать, да, и такая. Нет, это про то, что когда ты чувствуешь, что что-то не так, что тебе обидно, неприятно, что-то сковывает, доверяй этому чувству, не позволяй с собой вести себя так, как тебе неприятно. То есть, я считаю, что это любовь к себе. Когда ты чувствуешь себя, и ты честна по отношению к себе и, соответственно, к своему партнеру. Вот, що, любите. Что сегодня надихает вас? Что вас змушує рухатися далі? Чи просто окриляє, допомагає вам летіти по цьому житті? Конечно же, мой сын. Ему 6 лет, да, Саша. Так, и еще то, что я сейчас имею возможность реализоваться творчески. И город Одесса для этого просто идеальный. Я обожаю этот город. Мой отец здесь родился, и я чувствую себя здесь как дома. И здесь столько классных творческих людей, я просто балдею. Софія, а что каже вам ваш Сашенька, когда он бачив ось такую маму, яка дійсно усмехается, яка щаслива? Но он говорит, мама, ты моя принцесса, ты такая красивая в платье. И он ходит и поет песню мою там, о, без тебя мне все это не важно. Или там, коктейль эмоций мне. Это так мило, да. Ви підтверджуєте зараз те, про що ми говорили сьогодні, що щасливі діти, вони ростуть у щасливих батьків. Тому коли вони перед своїми очами бачать такий приклад, то їм є з кого його взяти і ким надихнутися. Да, да, да. Сашко, вашому пощастило. Пощастило. І хочемо, щоб трішечки пощастило зараз і нам, щоб ви заспівали, і ми почули цю неймовірну музику. Із задоволенням. Це буде пісня на українській мові. Я полюбляю писати українською мовою і розмовляти.
то і з задоволенням. Тоді наші оплески, наші очі, наші вуха та наші серця – все відкрито до вашої пісні. Софія Катрин сьогодні порадує нас своєю піснею. Тому ж слухаємо та дивимось уважно. Буває, часом ти прийшов, а мене вже нема. Буває, часом навпаки, і ніхто не сприйма. Здається, що земля з-під ніг кудись втекла. Ти знай, що зупинити це зможеш лише ти. Маєш цінності життя, йди вперед без вороття і дивись у майбуття, де щасливі ти і я, де щасливі ти і я. Знаєш, помилятись всім дозволено. Ми не ідеальні, ні, так є ніхто. Пам'ятай, Бог любить нас такими, як є. Але вибір кожен день робиш лише ти. Маєш цінності життя, іди вперед без вороття і дивись у майбуття, де щасливі ти і я, де щасливі ти і я. Пам'ятай своїх, кому не все одно. Люблять, відчувають біль за тебе давно. Всі готові, ти відкрий своє вікно. І любити їх чи ні, знаєш лише ти. Маєш цінності життя, іди вперед без вороття і дивись у майбуття, де щасливі ти і я. Чи маєш цінності життя, то йди вперед без вороття і дивись у майбуття, де щасливі ти і я. Щасливий ти.